На дворі майже середина літа, однак за вікном наче справжня осінь. Дощ подекуди із грозою, який супроводжується холодним вітром. Саме так розпочався тиждень на Закарпатті. Найближчі декілька днів синоптики радять закарпатцям тримати парасолі біля себе, адже мінімум до четверга в області очікується інтенсивний дощ. Це саме стосується і температурних режимів. За словами синоптиків, цього тижня максимально теплий день слід очікувати 11 липня. Далі температура повітря поступово знижуватиметься до 24 градусів тепла. В горах очікується вночі 5-7 градусів, а в день – 10-11 з позначкою «плюс». На завтра ми очікуємо досить високу температуру повітря, це буде 27-32 градуси тепла. І на сьогоднішню ніч буде 17-22 тепла. 12-го вночі і в день уже по всій території області на цілий день практично будуть грозові дощі. Місцями зливи, місцями град, посилення вітру і зниження температури. Такі погодні умови спричинені перш за все нестабільним циклоном, який наразі знаходиться над центральною частиною Європи. Антициклон, який би врегулював синоптичну ситуацію, наразі знаходиться над Атлантикою та не надто поспішає вглиб європейського материка. Ну, погода у нас поки що буде нестійка. Нестійка вона буде цілий тиждень, і це вплив барічних депресій, які знаходяться, циклони, які знаходяться на півночі Європи, європейської частини. І от їхній вплив, фронтальні розділи, пов'язані з ними, періодично будуть надходити на нашу територію. Через майже щоденні дощі впродовж наступного тижня слід очікувати на неодноразове штормове попередження. Що стосується підняття рівня води в закарпатських річках, то в обласному центрі з гідрометеорології не очікують критичних меж, які б спричинили підтоплення населених пунктів та сільськогосподарських угідь.